На відео, відснятому очевидцями, видно, як правоохоронці просять пенсіонера скласти червоний прапор. Він з ними сперечається, згодом, власне, його забирають до місцевого відділення поліції, а стяг конфісковують. Окрім цього, вранці на площі Перемоги в Мелітополі була група пенсіонерів із забороненою в Україні символікою – червоними прапорами з зірками і георгіївськими стрічками. Також вони тримали в руках портрети своїх родичів, повідомляється на інформаційному сайті РІА Мелітополь. Под каким знаменем воевали наши деды отцы? Под советским знаменем. Так, сейчас нет страны Советский Союз, сейчас есть страна Украина. Вы рады? Так что, страна Украины нету, есть колония Украина. Есть страна. Так, Виктор Иванович, вы сейчас наговорите на другую статью уголовного. Ничего. Окрім цього, на меморіальному комплексі «Вотан» в Мордвинівці десь з 20 осіб влаштували фотосесію з червоними знаменами в руках та стріляли з пневматичної рушниці. За словами старшої інспекторки відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Запорізькій області Олени Лебединської, нині обидва факти порушення правопорядку з'ясовують правоохоронці. Нині подробиці за цими фактами правопорушення з'ясовують правоохоронці. Нагадаємо, сьогодні у 48 населених пунктах Запорізької області відбули 74 масові заходи, присвячені 75-й річниці перемоги у Другій світовій війні. В них взяли участь більше 2000 громадян. Надійшло 19 повідомлень про правопорушення, зокрема, була виявлена заборонена символіка та порушення карантинних обмежень. За всіма фактами нині триває перевірка. Близько 1000 правоохоронців залучені в нас на охорону громадського порядку, в тому числі серед цих співробітників близько 170 – це військовослужбовці Національної гвардії України. Вони здійснюють охорону громадського порядку, проводять профілактичну роботу та превентивні дії. В першу чергу вони спілкуються з громадянами карантинних обмежень, а також використання забороненої символіки. Охоплено все місто, також місто Мелітополь, Бердянськ, Енергодар.